«Мы в Каннах 72». Українські режисери неодноразово брали участь у Каннському кінофестивалі та привозили золоті трофеї. Того року фільм Сергія Лозниці «Донбас» отримав приз за кращу режисуру у програмі «Особливий погляд». Та чи вдасться повторити успіх цього року? Адже все почалося з конфузу Т'єрі Фремо. Оголошуючи програму фестивалю, він забув представити українську стрічку. Щоправда, директор фестивалю швидко виправився і влаштував дебюту Нарімана Алієва зворушливу презентацію. Цьогоріч у Каннах представлені два українські фільми – повнометражний «Додому» та короткометражка «Анна». Обидві стрічки так чи інакше стосуються війни на Донбасі. Україна розповідає світові про своє горе та біль. Мистецтво завжди було сильніше за танки.